Доброго дня! На каналі «Поділля Центр. Час новин». В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні виборчі дільниці семи округів Хмельниччини отримують бюлетені для другого туру президентських виборів. Наша знімальна група побувала на територіальному виборчому окрузі номер 188. Сюди входять дільниці з міст Хмельницький та Волочиськ, а також Хмельницький та Волочиські райони. Як відбувається видача бюлетенів та чи є черги на ОВК – далі в сюжеті. Від 8 ранку на територіальному виборчому округу номер 188 видають бюлетені дільничним комісіям. Усього їх 191. Людмила Дацула – голова дільничної виборчої комісії номер 680-173 з Волочиського району. Жінка каже, їх дільниця нараховує 370 виборців. До територіального виборчого округу приїхали на заздалегідь зазначений час. Нам перетелефонували, подзвонили зарані. Ми знали, що ми на 13:40, так що лишнього часу, свої хвилин ми не тратили. Все дуже добре. Зареєструвалися при вході, показали паспорти, також посвідчення. А далі в кабінеті видали бюлетені і в бухгалтерію завітали. Все добре. Склад кожної комісії – три людини та представник поліції, який супроводжує їх до виборчої дільниці. Три члени комісії – голова, секретар і ще член комісії. Так. Вони представляють різні партії, правоохоронець, не наш, нам його надає держава ж для того, щоб забезпечували порядок під час голосування, до голосування. Надія Городовська – голова дільничної виборчої комісії номер 680-182. Знаходиться вона у селі Шмирки Волочиського району. Жінка каже, вперше бере участь у виборах як керівник комісії. В складі приїхали трьох чоловік – голова, секретар і звільнений, ще член комісії приїхали. Ну, шофер і міліціонер вже от з нами є. Нам перезвонили, куратори перезвонили, нам сказали, на яку годину. І ми старалися приїхати раніше, бо треба документи поздавати. Без порушень та із випередженням графіку у ОВК номер 188 видають бюлетені дільничним комісіям. Аби уникнути черг, тут розробили чітку систему роботи з представниками комісій. Був розроблений графік прибуття членів ДВК сюди для отримання бюлетенів. Відповідно до цього графіку було всіх вагулів ДВК повідомлено. І фактично вони прибувають на свій час і жодних затримок немає, вони отримують два бюлетені в визначений час. За словами Костянтина Рааца, сьогодні бюлетені отримують місто Волочиськ, Волочиський та Хмельницький райони. На даний момент жодних проблем немає, все йде по графіку, чітко, відповідно. Багато людей немає, як ви бачите, з великої кількості людей немає. Намагаємося все робити швиденько, видавати швиденько. На момент зйомки в окружній виборчій комісії видали бюлетені 80 дільничним комісіям. Завтра, за словами Костянтина Рааца, бюлетені отримують дільничні комісії з Хмельницького та дві з району. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Видачу продовольчих пайків та індивідуальних засобів особистої гігієни для малозабезпечених, малозахищених жителів міста, що перебувають у складних життєвих ситуаціях, збільшили. Про це каже начальник Хмельницького міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. Ми розширили сьогодні тих круг людей, які ми забезпечуємо сьогодні, для прикладу скажу, продовольчими пайками. Як ми розширили їх, якщо ми мали один раз на рік видавати забезпечення цим одним пайком, то сьогодні можемо забезпечити раз на три місяці. Вартість одного продовольчого пайка становить 240 гривень. Туди входять крупи, макаронні вироби, консерви. Минулого року такі пайки отримали 5600 осіб, каже Слов'ян Воронецький. Щоб отримати пайок, потрібно звернутися до управління соцзахисту. До заяви дається, де він проживає, паспорт, склад сім'ї його є, акт обстеження, який ми будемо робити, це буде робити територіальний центр, і на комісію ми виносимо. І ще, якщо є він малозахищений, малозабезпечений, якась категорія, це ми все приймаємо до уваги і розглядаємо, комісійно розглядаємо. На цій комісії можуть бути присутні і депутати, і громадськість. Ми це все робимо прозоро. Окрім пайків, люди мають можливість отримати матеріальну допомогу на ці потреби. З бюджету міста передбачено 16 мільйонів гривень на рік. На сьогодні 9 мільйонів вже витратили на матеріальну допомогу для 24 тисяч містян. Нова велодоріжка з'явиться в місті Хмельницькому. Її будівництво планують розпочати цього року. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, велодоріжка з'єднуватиме вулицю Кам'янецьку та Трудову. Про заплановані та діючі велошляхи дізнавалася Анастасія Олексюк.
Велосипедист з 5-річним досвідом та голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук на велосипеді пересувається щодня. В Хмельницькому не вистачає велодоріжок. Велодоріжки будуються, але їх все ще дуже мало. До кінця року у Хмельницькому розпочнуть будівництво велодоріжки, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Наразі у місті потрібно збудувати магістралі, які з'єднуватимуть між собою мікрорайони. Це ключові питання. Цього року плануємо зробити велодоріжку вздовж вулиці Прибузької на ділянці від вулиці Кам'янецької до вулиці Трудової. За два роки у Хмельницькому побудували 4 велодоріжки. 3 з них з'єднують проспект Миру із вулицею Зарічанської, Свободи та Старокостянтинівським шосе. Минулого року закінчили будівництво ось цієї велодоріжки у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує мікрорайон Гречани із центром міста. Є окремі недоліки в парку, місцями вона просіла, але з цим вже нічого не зробиш. Коріння дерев, сам ґрунт просто просідає, але це не критично. Цього року управління житлово-комунального господарства їх трішки підрівняло, і в нас велодоріжки поки що будуються з бруківки. Ми висловили побажання житлово-комунальному господарству, щоб вони клали більш гладку бруківку, тому що та, що існує, вона досить рельєфна. Близько 8 мільйонів гривень розраховано на капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі у міському бюджеті цього року, розповідає Василь Новачок. Каже, в цю суму входить будівництво велодоріжок. Згідно будівельних норм, вони обладнуються або в асфальті, або в тротуарній плитці. Які тут технології? Згідно ГОСТу. Після того, як велодоріжка вводиться в експлуатацію, на ній розміщуються знаки, що то велодоріжка. Пішоходи не мають права ходити велодоріжками, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Каже, згідно законодавства, пішоходи та велосипедисти несуть відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Вони мають ходити тільки на пішохідних доріжках або тротуарами нашого міста. Велодоріжка – це спеціальна смуга для руху саме велосипедистів, на які тільки вони можуть рухатися. Ну і, звісно, пішоходи з дитячим велосипедами та їхніми батьками віком до 7 років. Стосовно велосипедистів, вони можуть рухатися по проїзній частині, як це передбачено чинним законодавством, або по спеціальних велодоріжках. Але їм потрібно звернути увагу, що вони не можуть рухатись по тротуарах нашого міста. У разі адміністративного правопорушення велосипедисти мають сплатити 85 гривень штрафу, каже Роман Мартинюк. Та додає, з початку цього року в області було зафіксовано 10 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Новий стадіон на території військової частини, де дислокується 8-й окремий полк спецпризначення Сил спеціальних операцій, відкрили в Хмельницькому. Про це повідомив командир спецпідрозділу Олег Нечаєв. За його словами, на будівництво стадіону витратили 1 200 000 гривень. Збудований він за державні кошти. Відкрили новий стадіон товариським матчем, у якому взяли участь команди 19-ї, вибачте, ракетної бригади, обласної державної фіскальної служби і Хмельницької мерії. Новий стадіон у військовій частині відкрили товариським матчем. Участь у ньому взяли футбольні команди військових частин Хмельницького, команда обласної фіскальної служби та команда Хмельницької мерії. Цей стадіон ми збудували за державні кошти, які були виділені по програмі, але з допомогою міського голови Олександра Сергійовича Семчишина, ну, скажімо так, сумісними зусиллями ми збудували цей чудовий майданчик. Будуємо далі, бачите, бігову доріжку на стадіоні, тобто розвиваємо спортивну структуру. Це перший стадіон, збудований у військових частинах Хмельницького. Гроші на його будівництво витратили з міського та державного бюджетів. Часу потрачено небагато, нам більше погода заважала. Вартує він небагато, порядка 1 200 000 гривень. Матеріали для стадіону використані вітчизняні. Із-за кордонного – турецьке штучне зелене покриття. Це стандартне футбольне поле, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Трава дозволяє проводити спортивні змагання і грати в футбол, скажімо, тільки певний сезонний ресурс. Штучний майданчик дозволяє грати будь-коли, всі 365 днів на рік можна грати в футбол без жодних на то проблем. Тому я думаю, що в наступному ми будемо допомагати будувати такі майданчики на території інших військових частин. Завітала на відкриття нового стадіону і команда Хмельницької обласної фіскальної служби. Ми організували свою команду, приймаємо участь не тільки в товариських зібраннях, але приймаємо участь і в чемпіонаті «Динамо», який проводиться на рівні регіону. Команда в нас складає на сьогоднішній день з 8 чоловік, налаштовані на перемогу, але як буде важко чи не важко грати з 8-м полком, ну, гра покаже.
За словами Олександра Семчишина, вчора на сесії міської ради депутати виділили 500 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази 8-го окремого полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій України. Я впевнений, що цей майданчик буде жити життям спортивним всю світлу пору доби і цілком можливо там і в вечірню пору доби, тому що ми знаємо, що всі військовослужбовці 8-го полку люблять спорт, це спортивні хлопці, це бойові хлопці, і їм спорт потрібен і для хорошого фізичної підготовки, для хорошого фізичного гарту, ну і десь, скажімо, для відволікання від бойових завдань. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Інформаційний підсумок четверга, 18 квітня о 19 годині. З вами підійде Дарина Денисенко. Я з вами прощаюся. До завтра.